Це зала міжнародної виставки котів. Тут представлені рідкісні породи тварин. Тут є унікальні породи, яких в звичному житті рідко ви побачите. Це селкір-крекси, кучерява шерсть, це величезні і потужні мейн-куни, це тендітні і граційні девон-рекси, це також абісини, які славляться грайливістю. А також дуже багато є представників шотландської породи, і довга шерсть, і коротка шерсть. Це семимісячне кошеня породи мейн-кун. Звати його Віктор Базука. Важить кіт 7 кілограм, каже господар Денис Грішков. Це порода найбільша, вона росте, коти в середньому 10-12 кіло, але максимальна вага може бути десь 115. В них зовнішній вигляд такий дикий, агресивний, хоча насправді вони дуже дружелюбні, спокійні, врівноважені. Їх ще називають котопес, тобто повадки як собаки, тобто вони без людини фактично жити не можуть. Юля Олдак приїхала зі Львова. Вона привезла на виставку четверо котів породи регдолф. Дуже рідкісна порода, переглядається як шматяна лялька. Породна особливість, власне, це є колір очей і те, що вони дуже добрі і дуже ніжні. Ви коли берете котеня, власне, воно у вас от як лялька. Ви його тримаєте. Мінімум агресії до людини і дуже добрі, дуже ніжні. Тернополянка Люба Польова прийшла з сином на виставку. Всі вони особливі, дуже важко вибрати котрогось одного, не знаю, що будуть робити судді наші. Це насправді дуже цікаво, дуже раді, що побували. Британці нам дуже подобаються. Десятирічному Артему Фіраку найбільше сподобався котик породи шотландської довгої шерсті. Мені подобається цей котик, бо він дуже породистий і цікавий. Я б хотів би, аби котика такого. Вони, я думаю, що моя Топа обідеться. Топа – це наша Кіті, і ми її назвали так, бо вона топає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.